вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Якщо у вас є якісь питання, приєднуйтесь до нас. Це програма «Це вас хвилює». А хвилюватись ми з вами сьогодні будемо про залежність людини. І нам допоможе Тетяна Гіштимулт, практичний психолог муніципального колегіуму імені Володимира Чайки. Тетяна Іванівна, доброго дня. Рада вітати вас у нашій студії. Будь ласка, хотілося б сьогодні поговорити про залежність людини, адже усі ми, які живуть в житті, які проживають це життя, від чогось залежимо. І, знаєте, крім залежності будь-якої, є ще одна дуже серйозна і, я би так сказала, небезпечна залежність. Вона називається комп'ютерна залежність. Але давайте спочатку все ж таки поговоримо про залежність людини. Від чого людина буває залежна, будь ласка? Ну, залежність або є ще досить такий цікавий термін – адикція. Адиктивна поведінка – це формування у людини певних психічних станів, які направляють людину залежати від якихось хімічних чи нехімічних чинників. І ось це бажання залежати від цих чинників якраз і спонукає свідомість людини, домінує це в свідомості людини, весь час шукати певні засоби пошуку, шукати засоби залежності. І людина якби перебуває або в такому віртуальному світі, або в сюрреалістичному світі. Вона знаходить там якийсь певний драйв, кайф і взагалі не вирішує власних проблем, які накопичуються у неї в житті. З'являється саморуйнування і саморозвиток людини, в принципі, залишається. А от ви казали про хімічну залежність. Як це хімічна залежність? От мені не зовсім зрозуміло. Як хімічна це? Залежність – це алкогольна, наркотична, залежність від тютюну. Це от людина не може жити без вживання цих речовин. Хімічна залежність, вона дуже небезпечна. Дійсно так. Але є ще залежності різні. Так, це є нехімічні залежності. Ми можемо знати, що є така патологічна схильність людей до азартних ігор. Це теж залежність, це так? Дуже велика залежність, дуже небезпечна залежність. І звільнити від залежності цих людей дуже-дуже важко. Є комп'ютерна залежність, і як складова її, це інтернет-залежність. Є залежність, наприклад, від бажання весь час витрачати гроші, є залежність від якихось певних соціальних контактів, є сексуальна залежність. Є... І сексуальна залежність теж залежність? Теж є залежність. Мама, так, це дорога. Дуже багато таких специфічних питань, вузькоспеціалізованих. Тетяна Іванівна, ви є практичний психолог муніципального колегіуму імені Володимира Чайки. Тобто ви спілкуєтесь більш за все з підлітками, з дітьми. І сьогодні стала така велика небезпека, залежність наших дітей від комп'ютерних ігор. Якщо телеглядачі, у вас є діти, і вони багато часу проводять біля комп'ютеру, вас, звичайно, дуже хвилює цей факт, адже це вже є залежність. Залежність буває теж на різних стадіях, є декілька стадій, і є такий досить відомий американський психіатр Кімберлі Янг, яка розробила цікаву діагностику, цікаве дослідження. В неї є навіть експрес-діагностика, яка складається лише із 8 запитань. І ця діагностика допомагає нам зрозуміти, наскільки ми інтернет-залежні чи не інтернет-залежні.
Її можна знайти на дуже багатьох інтернет-сайтах. Вона так і називається «Діагностика щодо виявлення інтернет-залежності». Вона вже перекладена і адаптована російськомовним населенням. Використовується вже і у нас на території України. Тому, якщо комусь цікаво, ви можете віднайти такий опитувальник і зробити для себе висновок. Ну, а я лише можу зупинитися на таких чотирьох симптомах, які пропонує американський психіатр, на які ми маємо звернути увагу. Будь ласка, Тетяна Іванівна. Ну, це стосується не стільки комп'ютерних ігор, скільки взагалі захопленням і іграми, і інтернетом. Якщо нам дуже хочеться весь час повернутися до інтернету, займатися або іграми, або ми цікавимося якоюсь певною інформацією, яка не стосується нашої професійної діяльності або нашого хобі. Тобто нам потрібно весь час мандрувати інтернет шляхами. Це перший симптом. Другий симптом, якщо... Тобто, перший симптом – це коли людина, навіть коли вона відходить від комп'ютера, вона все одне, думки в неї, коли я сяду знову і буду тупо і буду, там, мандрувати по цим сітям, так скажемо. Так. По цій павутині. Павутині. Всесвітній дуже павутині. Дуже жахлива назва. Ну і другий симптом, на який ми маємо звернути увагу, це якщо нам весь час хочеться переглянути електронну пошту кожної хвилини, ми думаємо про те, що там написали нам, які там є повідомлення, а що я ще не знаю. Це другий симптом. Третій симптом, коли нам рідні, оточуючі, близькі, люди говорять про те, що ти дуже часу, багато часу проводиш саме за комп'ютером. І третій симптом, четвертий симптом, так, якщо ми витрачаємо надзвичайно велику суму грошей саме на інтернет. Чотири симптоми. Це стосується дорослої людини, наскільки я це зрозуміла. Стосується але і дітей. І дітей теж? Так. Тетяна Іванівна, будь ласка, є різниця між залежністю від інтернету і комп'ютерними іграми? В принципі, різниця невелика. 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 Це одне залежність, так? Це є залежність, це бажання весь час бути у віртуальному світі. Це є нереальний світ, це реалізація свого потенціалу тільки у віртуальному світі. Це або пошук друга там, або реалізація себе, своїх інтересів через інтернет, через гру. Це є не справжнє життя, це є віртуальний світ. Як психолог, коли ви зіткаєтесь з підлітком, до вас приходить підліток, і ви бачите, що він вже залежить від комп'ютеру. Як ви з ним працюєте? Адже дуже важко позбавитись будь-якої залежності, а комп'ютерної, ну, звичайно, будь-якої залежності важко позбавитись. Але ну, будемо ви психолог, так говорити, і що ви повинні робити школи, свою роботу. В принципі, не на всіх, далеко не на всіх етапах може допомогти інтернет-залежній дитині. Лише на, але на перших. Так, на початкових сходинках. Етапах. Угу. По-перше, в нашій школі проводиться надзвичайно велика просвітницька робота щодо комп'ютерної залежності, інтернет-залежності. Це школа нового типу, і в нас абсолютно всі старшокласники пишуть наукові роботи. І мені дуже хочеться відмітити те, що багато старшокласників пише роботи саме з психології, і є діти, які виявляють бажання писати саме про інтернет-залежність, залежність від комп'ютерних ігор. Чому? Тому що дуже багато знайомих, і тим паче дуже багато рідних, от це вже так крик такий, у суспільстві, про який ми маємо говорити, залежать від комп'ютера або від ігор, або від саме мандрівок по такій павутині всесвітній. Тому вони цікавляться цим питанням,
і пишуть роботу, виходять в аудиторію і повідомляють своїм ровесникам про таку небезпеку досить серйозно. Окрім цього, в нашому закладі, я з гордістю про це говорю, є форум театру, він існує 2 роки поспіль, і наші старшокласники самі придумують вистави. Звичайно, що ми, дорослі, допомагаємо їм в цьому, розігрують їх і йдуть з цими виставами знову таки до своїх ровесників і до батьків. У нас в цьому році вже був форум театру з батьками, де повідомлялося про те, що зверніть увагу, дорослі, на свій стиль виховання, на організацію вільного часу дітей, тому що є така досить серйозна проблема, проблема комп'ютерної залежності. І мені дуже приємно говорити про те, що і діти переграють виставу, знаходять певні недоліки в ситуаціях і знаходять пошуки виходу із певних ситуацій, і дорослі. Ну, звичайно, дорослі трішечки по-іншому реагують на виставу, вони дещо переживають, як вони будуть виглядати зі сцени, але тим паче знаходяться помилки, вони просять власних дітей переграти ту чи іншу ситуацію, і таким чином ми знаходимо виходи із ситуацій, які впливають на комп'ютерну залежність, або із ситуацій, де вже створилась комп'ютерна залежність. Тобто така досить серйозна робота. Ну, окрім цього, знову таки я можу похвастатися досить таким хорошим, гарно обладнаним консультаційним пунктом, який існує в нашому закладі. Звичайно, це завдяки директорові школи Січку Сергію Михайловичу і батьків, тому що без батьків взагалі би цього не було б. І саме наш консультаційний пункт відвідують ті сім'ї, де відбувається корекція сімейних відносин, які якраз і впливають на комп'ютерну залежність. Ну і ми пам'ятаємо про те, що є певна категорія дітей, які підпадають під комп'ютерну залежність, адже далеко не всі діти потрапляють в цю залежність. Так, не всі, слава Богу, спокуса є для всіх, але не всі діти стають залежними. Чому? Тому що на це впливають певні особистісні якості учнів, дітей, підлітків, і ми про це знаємо, і знову таки відбувається певне коригування цих особистісних якостей саме на нашому консультаційному пункті. Ну, звичайно, не всі люди стають алкоголіками, наркоманами, адже це теж залежність, хоча і хімічна, як ви казали. І все ж таки, Тетяна Іванівна, якщо ви бачите, до вас звертаються батьки вашого учня, підлітка, який навчається у муніципальному колегіумі, і звертаються з тим, що дитина багато-багато часу проводить біля комп'ютеру, і вони нічого не можуть зробити. Ваші поради? Ну, перш за все, ми маємо пам'ятати про наш власний приклад дорослих. Якщо наші слова не мають розходитися з ділом. Тому що якщо батько забороняє дитині сидіти більше 1 години за комп'ютером, а сам сидить по 3-4 години і грається в ті ж самі ігри, то якоїсь такої зміни в поведінці дитини бути не може. Окрім того, батьки мають пам'ятати про обмежений час, який дитина проводить за комп'ютером. І про контроль. Зараз дуже багато є програм, які допомагають батькам контролювати, чим займається дитина, і блокувати ту інформацію, яка не потрібна дитині, яка може їй нашкодити. Але діти зараз дуже розумні, і вони можуть підібрати код і зняти, розблокувати цю програму. Ну, тут має спрацювати наша доросла мудрість. Мудрість у спілкуванні з дитиною, мудрість в розумінні дитини, певний рівень довіри, який ми сформували в спілкуванні із власною дитиною, для того, щоб дитина має бути іще до всього, дитина має бути зайнята настільки, щоб їй якомога менше хотілося скористатися тими спокусами, які пропонує нам світ.
наркотичні речовини, алкоголь, тютюн, там інформацію, павутини, інтернет-павутини, так, ігри і так далі. Тобто, якщо ми дорослі розпишемо всі справи дитини, і дуже важливо, щоб ці справи були спільні, тому що якщо дитина сама по собі, а ми самі по собі, тут також наша виховна система не спрацює. Дуже важливо пам'ятати про те, що багато часу має бути проведено разом із дитиною. І це мають бути спільні справи, такі як походи в театр, на концерти, в кінотеатр, на природу, настільні ігри, шахи, вишивка, моделювання кораблів, ну, будь-що. Світ настільки цікавий, різнокольоровий, різноманітний, і настільки звузити його тільки до комп'ютерних ігор або мандрівки по інтернет-павутині – це збіднити світ дитини. Тому велике значення має, як ми організовуємо час дитини. Що ми робимо для цього? Звичайно, що якщо ми дитину оставимо наодинці з її думками, саму вдома, вона знайде або медіазалежність, або залежність від комп'ютеру, або ще якусь іншу спокусу, передзвонить товаришам, і знайдуть вони свої якісь цікаві справи, які заведуть їх дуже далеко. Тому велике значення має, як ми організовуємо вільний час дитиною. Окрім цього, велике значення має і як ми організовуємо ігри із дитиною. Тобто дитина має, перш за все, мати критичне мислення. А що критичне мислення? Це як? Критично підходити до ситуації. Якщо ігри, то що ці ігри несуть? І батьки чітко повинні розуміти, що є ігри, які можуть призвести до безсоння комп'ютерні, так, до агресії не тільки до рідних, а й до оточуючих, до власної деструкції, так, до руйнівної сили себе. Далі. Більшість ігор, вона і приховує в собі саме агресію. Агресію, так. Ігри, крім того, я кажу із власного досвіду, із досвіду консультацій, дуже багато ігор викликає певні специфічні страхи, від яких дитині дуже важко позбавитися. Страх ходити взагалі по вулиці, страх хтось переслідування. Це говорять уже дітки четвертих класів. Тобто народжується манія. Так. Ой. Вони ці страхи, коли промальовують, чесно скажу, образи надзвичайно страшні. Ну, і саме ці образи їх переслідують кругом. Вони не дають спати. Вони не дають спілкуватися з іншими, вони знижують самооцінку, дитина починає не вірити у власні сили, замикається в собі. Тобто все це надзвичайно серйозно, і про це суспільству треба якомога більше говорити. На жаль, багато хто із батьків приходить із такими розмовами, а ми не знали, що це може призвести саме до цього. Тому що дійсно багато є інформації, яка повідомляє про те, що це шкідливо, а наскільки це шкідливо, ніде не розповідається. А діагностика, та ж сама експрес-діагностика Кімберлі-Янг щодо комп'ютерної залежності, знову-таки, вона не настільки поширена, про неї дуже мало хто знає. Тому от просвітницька робота, яка має вестися в соціумі, дуже велике значення. Ну, не дарма ми з вами сидімо тут, і ми говоримо про цю залежність, і ми говоримо нашим глядачам, що це дуже небезпечна залежність від комп'ютеру не лише для дітей, а й для вас, дорослі. Тому краще дивитися телеканал «Миколаїв», тут не буде ніякої залежності, а лише інформація, яка прийде вам на користь. Так, Тетяна Іванівна? І я так думаю, що вже є якісь наукові дослідження щодо комп'ютерної залежності. Ось тут теж досить таке цікаве питання. Знову-таки, розмови ведуться уже досить довго про комп'ютерну залежність. Як тільки почалася взаємодія людини із комп'ютерною мережею, з'явилася і термінологія «комп'ютерна залежність», з'явилося дуже багато, викликало це інтерес у багатьох фахівців, психологів, психіатрів, психотерапевтів. Але, на жаль, досліджень
в цій області не так багато. І ці дослідження, в принципі, ведуться більше в рамках зарубіжної психології. Тобто вітчизняних поки Поки що відкриттів дуже мало. І про ту інформацію, яку дають нам зарубіжні вчені, слід можна теж користуватися проговорити. І цими дослідженнями, адже вони теж йдуть на користь, так? Звичайно. Повідомити їх, розказати про ці дослідження. Досить цікаві дослідження дають нам китайські вчені. Вони говорять про те, що залежні, інтернет-залежні підлітки мають досить таку, зараз переформулюю, вони провели МРТ-сканування мозку підлітків і звернули увагу на те, що біла речовина, наші нервові волокна, розрушається так само під впливом інтернет-залежності, як і біла речовина наркотично-залежних людей. Тобто, дійсно, досить такі цікаві факти вони приводять. І тобто, йде фізичне руйнування організму. Фізичне руйнування мозку. Мозку. Так, і саме отих нервових волокон, які сполучають важливі частини мозку, які відповідають за емоції наші, саморегуляцію, самоконтроль. І вони помітили ось таку досить схожу картину. Ще вони помітили, що і пояснили, що емоційний світ інтернет-залежних людей дуже збіднений. Тому що якщо запитувати інтернет-залежних, наприклад, дати їм завдання описати поведінку того чи іншого персонажа, вони звертають увагу тільки на дії. Вони не звертають увагу взагалі на емоційний стан тієї людини, яка знаходиться перед ними. Цікаві факти каліфорнійських вчених, які відмітили, що люди, які займаються комп'ютерними іграми, інтернет-залежні люди, мають досить послаблену пам'ять. І це, в принципі, пояснюється тим, що ми самі знаємо по нашій молоді, одночасно вистукуються на комп'ютері повідомлення своїм друзям, вони слухають музику і готують, наприклад, реферат до школи. Таким чином відбувається перегруження мозку і, відповідно, звідси йде руйнування пам'яті. І ще руйнування пам'яті відбувається за рахунок тих стресів, які отримують діти, молодь від різної інформації. Адже вона настільки різна, яка інформація йде з різних джерел. І поєднати в одне ціле. Дуже важко. І звідси, звичайно, йде ослаблення пам'яті. Якщо є в нас час, я скажу, досить цікаве відкриття зробили одночасно японські і англійські лікарі, які помітили, що з'явилось нове захворювання у дітей. Навіть захворювання? На захворювання дітей, яке вони назвали відеоігрова епілепсія. Симптом відеоігрової епілепсії, і заключається воно в тому, що на фоні дуже сильних головних болей виникає спазм м'язів обличчя і порушується зір. Вони відмітили, що не відбувається, будемо так казати, згасання розумових здібностей, але з'являється загострення таких особистісних рис, як підозрілість, агресія дуже сильна, імпульсивність. Тобто настільки негативно впливає інтернет-залежність і комп'ютерні ігри на наших дітей. Ну, вона фактично інтернет-залежність, комп'ютерна залежність, вона фактично руйнує особистість. Можна так психіку сказати? Психіку людини, звичайно. Якщо руйнована психіка, травмована,
то людина вже і вона і... Дуже цікавий факт, говорить, на цікавому факті зупиняється американський психіатр Кімберлі Янг, про яку я вже говорила, яка сказала про те, що інтернет-залежні люди, досить серйозно інтернет-залежні люди, яким вже психолог, в принципі, не допоможе, це ті люди, в яких дуже сильно розвинені депресивні стани, інстинкт самозбереження, в принципі, руйнується, ці люди взагалі не хотять, нехтують, в принципі, сном, не хотять повноцінно харчуватися, ігнорують особистісною гігієною і наголошує на тому, що вони, в принципі, взагалі ігнорують всі ті справи, які раніше їх цікавили. І навчання, і праця, і взагалі ті справи, які були хатніми, так, тими справами, які хобі, все це відходить на задній план. Але трішечки оптимістичної інформації. Деякі вчені, дуже багато вчених, говорять про те, що все-таки вихід із інтернет-залежності може бути сам собою. Тому що вони вважають, що може бути пересичення інтернетом людиною, і вона може сама по собі відійти від цієї залежності. Але який період пройде для того, щоб людина відійшла від цієї залежності, питання відкритим залишається. І, звичайно, коли вже може бути втрачений і соціальний статус людини, і людину можуть звільнити від, з навчання, так, і з роботи. Ну, тобто, вона може втратити абсолютно родину. Все. Так, так. Абсолютно все може втратити. Ну, ось такі є факти. Хочеться в них вірити, але знову таки, чи не зруйнується психіка людини настільки, що вже потім і жити цій людині буде не цікаво настільки, наскільки це відчуває адекватна людина. Ну, це дуже не жахливі такі приклади ви навели зараз, Тетяна Іванівна. Але хочеться сподіватися, що дійсно здоровий глузд, він буде на першому місці. Ну, тут не стільки здоровий глузд, скільки дорослі мають пам'ятати. Я маю на увазі дорослі здоровий глузд, адже вони відповідають за своїх дітей. Ми, дорослі, несемо надзвичайно велику відповідальність за той стиль виховання, який ми обираємо в своїй сім'ї. Саме від стилю виховання залежать особистісні якості дітей. Буде дитина стійка до всіх спокус чи не стійка? І навіть хочеться звернути увагу на те, що якщо мама носить вагітна, тільки вагітна, носить дитинку, да? І в неї досить серйозна емоційна напруга, досить серйозна тривожність. Це дуже сильно відбивається на тій дитинці, яку вона носить. Дитинка вже приходить в світ із такою ранньою тривогою, з такою програмою досить негативною. І має значення також, який емоційний стан у батьків, а особливо матері, в дитинстві, коли вона виховує дитину. Тобто в родині повинен панувати мир. Мир, любов і злагода. Спасибі вам, Тетяна Іванівна, за те, що ви прийшли, що ви розказали про цю небезпеку. І будемо сподіватися, що дійсно дорослі будуть піклуватись про своїх дітей. Друзі, сьогодні у нас в гостях була практичний психолог муніципального колегіуму імені Володимира Чайки Тетяна Їштимулт. І ми з вами хвилювались про залежність від комп'ютеру, тютюну і так далі. Тож, друзі, не будьте залежні, будьте свободні. І тоді ви будете щасливі. На все добре.